тепер я перейду до того випадку, який цікавий саме з точки зору криптографії, а саме випадку, коли поле, базове поле має два елементи. Це буде третя частина, це бінарна кодування. Бінарний кодування, ну, дуже коротко, це означає просто, що Q дорівнює 2. Ну, звісно, найбільш популярний випадок в теорії кодування, оскільки це кодується бінарними символами. Значить, тут у нас з'являється певне обмеження, яке дозволяє отримувати нові, кращі результати для кодів Бобова. Саме обмеження буде таким. Ми будемо розглядати многочлени Бобова, які не мають кратних корінів. Лише такі. Ну, такі многочлени іноді називаються параболами. Давайте так ми будемо називати. Многочлени без кратних корінів – це той, який взаємопростий зі своєю покинутою. Відомий критерій. Насправді не треба знати корінів, а досить вміти брати формальну покину. Ну і шукати НСД. Так от. У нас має місце така теорема. Теорема каже, що бінарний код Бобова визначений сепарабельним многочленом Бобова. Може виправляти те помилок. ДТ якраз степінь цього сепарабельного многочлена Бобова. Чому це краще? Дивіться. За загальною теоремою про лінійні коди, про зв'язок між кількістю помилок, які він виправляє, і відстанню, так? Ми знаємо, що насправді ця кількість помилок, вона менша рівна, ніж половина відстані. Так? А відстань у нас для кода групи – це якраз оцей степінь. Тому в загальному випадку виправляється те на два помилок. А ось для бінарного кода групи, який задається сепарабельним многочленом, виправляється те помилок. Тобто ефективність вдвічі вища. Це перше. Дуже серйозна, гарна властивість бінарних кодів Бобова. І друга властивість – це про те, як вони визначаються. Значить, я нагадаю, що код Бобова визначається набором L елементів поля і многочленом Бобова. Так от, знову ж таки, для коду Бобова гамма L G ZZ сепарабельний. Цей код на
заході буде визначатися ще й квадратом члена жбу. Так, да, але це дозволяє використовувати, так мовити, загальний спосіб декодування, тому що у нас ось той спосіб декодування, який стосується. Дивіться, якщо ми маємо цю теорему, ми можемо перейти справді до квадрата, збільшити вдвічі степінь і тоді застосувати загальне правило декодування, яке годиться для будь-якого коду, який виправляє там певну кількість помилок. Це те, що двійка, там може бути двійка чи двійка, тобто степені характеристики. В даному випадку це тільки правильно для незвідного. Тобто тут далі не піде, тому що вже квадрат визнесено правильно. Да. Це важливо, що це правильно. Якщо корінь вже квадрат, то ще раз до квадрату не виведеться. Тільки один раз можна. Значить, це впливає саме на ефективність декодування. Тобто один з ефективних алгоритмів декодування полягає в тому, що переходимо вже квадрат, і далі є гарний алгоритм декодування. Значить, я ще розкажу про те, як будується перевірочна матриця. Так, перевірочна матриця насправді має дуже цікавий вигляд. Це добуток трьох матриць, але матриць дуже простого вигляду. А алгоритм декодування, мабуть, я не буду виписувати, все-таки його доречно буде розказати вже в рамках криптосистеми. Отже, ми побудували код, і як виглядає його перевірочна матриця. Я нагадаю, що для означення коду нам важливі були многочлени каїд. Це просто були фактично обернені для z-alfa. Так от, якщо скористатися цим означенням, каїд z, це z-alfa в першому, то нескладно довести, що це буде дорівнювати ось якому многочлену насправді мінус чисельнику z від z відняти z від альфа t поділити на z мінус альфа і помножити на z від альфа і в мінус p. І це все по модулю. Ну, обернений ж тут береться, звичайно, в полі FQ степені. Це дуже проста лінія, просто треба показати, що ось цей многочлен. Цей новочлен, він справді буде обернем до z мінус альфа і. Для цього досить його помножити на z мінус альфа і, переконатися, що вийде одиничка по модулю вже від z. Так? У нас скоротиться обернення. Так. Це дасть одиничку, з врахуванням мінуса це буде плюс одиничка, ну а по модулю вже від z прибере оцей додаток. Це правильна рідність. Давайте використовуючи сюди. Ця рідність показує, що насправді
нам може знадобитися такий елемент, хороший елемент нашого поля FQM, і ми його навіть якось позначимо. Так. Позначимо. А швидко це якраз цей елемент, тобто вже альфа-і мінус першого. Це всі і від одинички до ДМ. І тепер як виглядає перевірочна матриця? Перевірочна матриця А для коду гамма L Z Z має вигляд. Ми отримуємо як додаток трьох матриць. Значить, перша матриця має розмір t на t. І ця матриця будується повністю з коефіцієнтів члена G. Яке правило? Значить, по діагоналі це мінус старший коефіцієнт. Тобто мінус gt, мінус gt, так далі, мінус gt. Так, це буде верхня трикутна матриця, не дуже нулі. Матриця квадратна. Ну і далі наступна діагональ це мінус gt мінус перша. Мінус gt мінус перша. Так далі. Тут теж мінус gt мінус перша. Далі мінус gt мінус друге. Ну і так далі. Оскільки матриця розміру t на t, то останній правий верхній елемент це буде мінус g. Це перший номер. Так, я би сказав, це матриця розміру t на t. Ну, як матриця над полем f ку степені. Далі. Наступна матриця – це всім добре відома матриця, матриця типу Ван дер Монда. Ну, матриця Ван дер Монда класична, вона квадратна. Правда, ця, що я зараз пишу, вона не квадратна, вона прямокутна, але будується точно за тим самим правилом. Тобто береться певний набір елементів і послідовно матриця заповнюється їхніми степенями. Значить, нижній рядок – це просто нульові степені, тобто це одиниці. Наступний рядок – це наші скаляри альфа, перший, другий, n3. Ну і так далі, ми всі степені альфа записуємо вгору, останній рядочок це будуть t мінус перші степені. Альфа 1 t мінус першому, альфа 2 t мінус першому, так далі, альфа n t мінус першому. Це буде матриця розміру t на n. І нарешті останній нужник. Просто діагональна матриця, і по діагоналі щойно введені нами H-I. Тобто H1, H2, Hn, всі ми матриця розміру Nn. Ну, множення всі визначені коректно, в результаті ми отримуємо матрицю над f ку в степені m розміру t на n, але нагадаю, що оскільки всі скаляри, які тут присутні, розглядаються, беруться з поля f ку в степені m, то кожен з них, в свою чергу, це вектор довжини m над початковим полем f ку, тому як матриця над f ку, це вже буде матриця розміру замість кожного елемента, ну, треба помножити не, на не. Кожного зміни помножити не. А, тобто не тривимірно розглядати? Що? Не тривимірно розглядати? Тривимірно це якось погано. Ні,
Ну, або ми просто розширюємо. Ну, це буде нове тоді, тому що. Тільки один. Тоді там. Енфу ми залишаємо, а тем. ТМ, значить. Так, що тут ще у нас є? Я готував ще алгоритм декодування для бінарного коду блоку, але я думаю, що все-таки ми його пустимо сьогодні. Зосередимося більш детально на алгоритмі дешифрування криптосистеми Макейкос. Значить, звідки береться Макейкос? В двох словах. Макейкос – це фактично бінарний код блока, в якому в якості секретного ключа присутня хороша перевірочна матриця, ну, систематична, очевидно. А в якості публічного ключа, ну, певна матриця. Ну, і, власне, в цьому зразу ми бачимо певний недолік, так? Оскільки є великі підозри, що тут розмірності великі, тому зберігати приходиться багато, і це давня і найбільша проблема Макейкоса – великі ключі. А у нас матриці перевірочні і найвищі вони зв'язані між собою? Так, якщо ми можемо здобуток, їх буде нульовано. Ага, то ми можемо з одною отримати інші. Якщо ми маємо систематичну, то, звісно, з одне інше просто утворюється там транспонуванням і заміною знаків. А якщо вона не вийде систематично? От тоді нападник не знає, що робити. Цього проблема атакуючої сторони, що якщо матриця не систематична, то в нього насправді немає ефективного способу декодування. А не в нападника є ефективний спосіб? Анонімний користувач має систематичний ключ. В цьому ж перевага. Систематичний ключ у вигляді перевірочної матриці. Так. Ну, систематична перевірочна матриця. А не вирішую, йому матрицю знати не потрібно. Чому? Він знає. Ну, знає якусь. Ну, ясно, що для публічного. Для шифрування треба знати тільки публічну інформацію. Насправді він знає Еліже. Оборудника матриця є. Ну, породжуючу, якщо ми маємо систематичну, то можемо відтворити, а взагалі кажучи, є алгоритм, як декодувати. Ну, тобто, якщо ми позбавились помилок, якщо ми знайшли координати, де є помилки, і ми знаємо це, то ми просто беремо, значить, що ми знаємо. А ми ще до алгоритму кодування ще не доходили. А чому? Алгоритм кодування він тривіальний. Це просто це множення... На генеруючу матрицю. Так, на генеруючу матрицю. Але її в нас ще поки нема. Обіцяють наступного разу. Ні, ну якщо ця систематична, якщо ми її переходимо систематичний, то виходить просто. Так, а в загальному випадку, ну що робити? Ми знаємо, що якась там вже це породжується, да? Породжується матриця. Тоді ми знаємо, що повідомлення довжини К, тобто вектори М1МК, примножені на матрицю Z, дають нам якраз кодові слова C. Значить, звідси ми можемо стверджувати, що перейдемо транспонованих, то вже транспонована на вектор m, так? На вектор m транспонований, це буде вектор c транспонований. Ось. І якщо ми знаємо породжуючу і знаємо кодове слово, то вектор m ми можемо знайти просто методом Гаусса. Тобто нам треба взяти
таку розширену матрицю ЖТ приписати використовуючися Т. Так, і шляхом виключення, шляхом зведення до трикутного вигляду, перейти до такого вигляду. Значить, тут буде одинична розмірка К. А тут буде якийсь вектор. Насправді це буде гентрансформований, ну і тут буде якась матриця. А які значення на практиці використовуються? N? Я розкажу наступне. Ну, для самих кодів ГОПа там це одна історія, але для криптографії це зовсім інша. Я насправді наступного разу буду розповідати про конкретні параметри, які є в тій пропозиції, яка подана на конкурс. Ну, там, мабуть, важно буде параметри, якщо не помиляюся. Так, значить, я згадував БЧК-коди, ну, хто знає, що існують такі БЧК-коди, це найбільш відомі так звані циклічні коди. Код знається циклічним, якщо кожне кодове слово залишається кодовим словом при циклічній пересновці своїх координат. Так от, БЧК-коди насправді визначаються певними двочленами теж. В цьому така віддалена схожість з кодами ГОПа. Ось. Але відмінність в тому, що коди ГОПа в загальному випадку не є циклічні. Але має місце теорема, що код ГОПа буде циклічним тоді лише тоді, коли він є БЧК-кодом. Тобто коди ГОПа – це певне узагальнення деяких БЧК-кодів. БЧК – це якісь циклічні коди ГОПа, які завгодно. Так от та частинка ГОПа, яка циклічна, вона повністю міститься в БЧК. Така теорема. БЧК. Я не буду про неї розповідати. Вікіпедія. Ні. Ну, це не складно, але просто окрема тема. Там, якщо коротко, то кожне кодове слово, якщо його розглядати як набір коефіцієнтів многочлена, це просто многочлени, які діляться на многочлен, визначений спеціальним чином. Оце визначення, воно містить в собі теж певний набір параметрів. Це не означення, просто підказка, що такі БЧК-коди. По тому визначенню, це системний вигляд? Ні, це... Як це правильно сказати? Метод Гаусса. Даний метод Гаусса. Тобто ми перетворюємо нашу матрицю. Це спосіб декодування. Так, це спосіб декодування, який ви вже відтворили кодове слово. А відтворити кодове слово – це спеціальний алгоритм, який я тут не розповідаю. Це буде наступного разу. Можна запитати. От, якщо до того, де ви записали метод Гаусса, там система рівнянь, оце вже транспоноване на М на С. Система рівнянь. Але ж матриця не... квадратна, ні, тобто там може бути більше одного зв'язку. Ну, але в силу того, що у нас завжди ранг буде К, якщо ми виділимо тут квадратну матрицю розміру К на К, то те, що буде справа, це буде якраз наш вектор повідомлення, який ми перетворили кодове слово. Ні, ну якщо вже це систематично, то там завідемо зразу так. Це просто на випадок, якщо це не систематична матрица. А породжуючи, насправді можна знайти умови, що добуток на перевірочно має бути нуль. Насправді система є несильна. Ну, однозначно визначається. Так. Там баланси, там Ну, там багато обчислень, це точно.